Вітаю вас в ефірі програма «Це вас хвилює». Я Тетяна Мілякіна. Як завжди, по середах у цій порі ми спілкуємося з юридичних питань. Я хочу представити гостя нашої студії Марія Міщенко, приватний нотаріус. Вітаю вас, пані Марія. Доброго дня. Будемо сьогодні, я нашим глядачам хочу зазначити, будемо говорити про власність, про розпорядження, про виокремлення частини, частки. Ви, власне, почуєте, дізнаєтеся деякі нюанси, юридичні аспекти і що таке поділ та виділ частки у спільній власності на нерухоме майно. Якщо у вас будуть запитання, ви можете зателефонувати до нашої студії, телефон 47 74 72. Протягом ефіру ми зможемо відповісти на ваші питання. Отже, пані Марія, давайте нагадаємо поняття спільної часткової та спільної сумісної власності на майно. Що це таке? Як ми говорили попереднього разу, спільна часткова власність на майно – це коли майно мають два і більше співвласника, і їхні частки виділені, тобто зазначені або одна друга, або одна третя і так далі. Якщо це спільна сумісна власність, це також власність двох і більше осіб, але вже без виокремлення ось цих часток, тобто без зазначення конкретних часток. Як правило, за законом, частки у спільній сумісній власності співвласників, вони є рівними, але може бути встановлено й інший розмір часток за домовленістю співвласників. Також ми вже говорили про те, хочу нагадати, що частка у праві власності, у праві спільної сумісної власності або у праві спільної часткової власності, вона не є видимою, вона не виокремлена ще в натурі, її не можна побачити, її до неї не можна доторкнутися, тобто це частка, вона просто існує як у повітрі у праві власності. Це не частина майна, це не частина нерухомого майна, яка виділена в натурі. Для того, щоб вона була виокремлена, виділена в натурі, для того і існує такі поняття, як виділ частки або поділ майна, що перебуває у спільній власності. Дуже часто доводиться чути, взагалі стикалися телеглядачі, одна друга, одна третя, як їх виділити, яка це одна друга від там частини квартири, від частини приміщення, як це все, власне, відбувається? В принципі, так, є певна процедура, так, яка прописана у законодавстві. Перш за все, я б звернула увагу, що може бути об'єктом ось цього виділу або поділу майна, що перебуває у спільній власності. Наприклад, якщо ми говоримо зараз про нерухоме майно, це можуть бути житлові будинки, домоволодіння, нежитлові об'єкти, нежитлові приміщення, земельні ділянки, можливо, квартири, якщо є щодо кожного з цих об'єктів технічна можливість виділу або поділу. Тобто, як правило, бюро технічної інвентаризації або земельні органи надають відповідний висновок. Якщо це об'єкт нерухомого майна, а не земельна ділянка, то бюро технічної інвентаризації надає відповідний висновок, що так, є можливість технічного виділу або поділу. Тобто, там враховується можливість окремого входу, виходу, інші нюанси при поділу майна. Якщо це земельна ділянка, то також земельні органи там відповідно розроблюють технічну документацію, так, і надають відповідні документи щодо можливості виділу або поділу. Якщо ж це неможливо зробити, то тоді і договір неможливо посвідчити щодо виділу майна, поділу. Поділ та виділ частки у спільній власності на нерухоме майно. Ми сьогодні говоримо з приватним нотаріусом Марією Міщенко. Телефон студії 47 74 72. Якщо у вас будуть питання, будь ласка, звертайтеся. Таке питання. Виділ частки зі спільної часткової власності на нерухоме майно. Що можна з цього приводу визначити? Як я вже говорила, співвласник спільної часткової власності на нерухоме майно, він може звернутися до інших співвласників з проханням виділити йому окрему частку, якщо це за умови, звісно, технічно можливо, якщо річ не є неподільною. І якщо інші співвласники погоджуються... Давайте запам'ятаємо цю думку, у нас є телефонний дзвінок. Будь ласка. Доброго дня, доброго здоров'я. Доброго здоров'я. Доброго дня. Скажіть, пожалуйста, от якщо я проживаю в Миколаївській області,
А бивша свекруха в мене жила у Вінницькій області, і там осталася хатка, вона там уже ніхто не живе, а земельна ділянка не приватизована, і хата. Пройшло десь 30 років. Маємо ми право на земельну ділянку щось там зробити, документи. Не приватизована спасибо, земельна ділянка. Так, я зрозуміла дякуємо. Питання. Це питання стосується оформлення спадкових прав. Угу. При цьому була надана не дуже така конкретна інформація. Все ж таки мені потрібно знати трішечки більше для того, щоб вам відповісти, чи дійсно ви маєте право оформлювати спадкові права чи ні. Можливо, там було фактичне прийняття спадщини родичами, близькими родичами вашої свекрухи, які спадщину фактично прийняли. Можливо, житловий будинок якимось чином все ж таки був оформлений, просто ви не маєте на руках цих документів. І також потрібно дивитися, що з земельною ділянкою. Тому що, якщо ви говорите, вже років 30 там ніхто нічого не оформлював. Чи не приватизовано, так. Це не завжди може бути приватизація. Можливо, колись ваша свекруха це майно успадкувала, наприклад, від свого ж чоловіка. Тобто, краще все ж таки звернутися особисто з тими документами, які у вас принаймні є, і вже далі з'ясовувати і дивитися цей ланцюжок, що до документів, так і щодо спадкоємців. Дякую. Звернутися за місцем реєстрації земельної ділянки, чи можна на місці тут? Можна, можна поки що принаймні тут на місці, а вже потім оформлювати спадкові права, мабуть, вже у Вінницькій області, здається, сказали. Ми продовжуємо говорити про виділ частки зі спільної часткової власності на нерухоме майно. Так, ми зупинилися на тому, що співвласник може виділити свою частку у спільній частковій власності у натурі. Для цього потрібна згода інших співвласників, а також технічна можливість такого виділу. Згода інших співвласників письмова, усна? Ні, згода це може бути усна, але потім це буде укладатися договір. Про виділ частки у спільній частковій власності. Також я б звернула увагу, що якщо ми говоримо про виділ частки з житлового будинку, домоволодіння, іншого об'єкта нерухомого майна, що окремо розташовано на земельній ділянці, обов'язково потрібно ставити питання про виділ частки з спільної власності на земельну ділянку. Якщо така земельна ділянка оформлена належним чином, тобто перебуває у власності співвласників об'єкта нерухомого майна. Інколи, досить часто, до речі, буває так, що житловий будинок належить співвласникам на праві спільної часткової власності, тобто частки виокремлені. А земельна ділянка перебуває у спільній сумісній власності. То для того, щоб виділити частку у праві спільної часткової власності на житловий будинок, потрібно також і виділяти частку у праві спільної власності на земельну ділянку. А поки що ми не знаємо, яка це саме може бути частка, тому що частки на житловий будинок досить часто не є рівними. Можуть бути там у когось одна друга, у когось дві третіх, там три четвертих. Це не обов'язково рівні частки. А якщо ми говоримо про спільну сумісну власність, то за законодавством, як правило, це частки рівні, якщо інше не встановлено законом або договором. Тому у цьому випадку ми повинні спочатку визначити частки у праві спільної сумісної власності на земельну ділянку, а вже потім оформлювати виділ частки у праві спільної часткової власності на житловий будинок та на земельну ділянку. Тобто дещо процедура може бути затягнена, тут як мінімум потрібно укладати два договори. Будинок і домоволодіння, от ви кажете, відрізняє, чому різниця? Будинок – це коли на одній земельній ділянці стоїть один житловий будинок, домоволодіння – коли на одній земельній ділянці два і більше житлових будинків. Тобто, в принципі, і адреса, так, відповідно? Адреса, одна і та ж сама адреса. Як правило, коли декілька житлових будинків, говорять, що це як загальний спільний двір. То коли декілька житлових будинків. Також досить часто такі співвласники вважають, що у них квартира. У них досить часто в паспорті писали місце реєстрації, місце проживання.
там вулиця така-то, будинок там номер 1, квартира 1, 2, 3. І вони вважали, що у них квартири, тому що саме у паспорті так і зазначено. Насправді, у документах, які встановлюють право власності на такий житловий будинок, домоволодіння, там вказано частка у праві власності, не квартира. Не тобто квартира – це інший об'єкт, ніж домоволодіння, їх не слід плутати. Зрозуміло. Також ще хотіла буквально сказати за виділ частки у спільній частковій власності. Якщо, наприклад, неможливо виділити, так, а особа бажає отримати грошову компенсацію або іншу якусь матеріальну компенсацію, вона може її отримати, і інші співвласники, звісно, таку компенсацію надають. А якщо згодні, звісно, сторони, і співвласник, який бажає виділитися, і інші співвласники. Власне, про виділ поговорили. Поділ нерухомого майна, що належить співвласникам на праві спільної часткової власності. Виділ – це коли один співвласник або декілька бажають виділитися так в окрему адресу, виділити свою частку у натурі. Поділ – це коли всі співвласники хочуть розділити спільне майно на частини, які їм належать відповідно до їх часток у спільній власності, і там окремо визначити так у натурі це майно. Тобто, які правові наслідки наступають при виділі? Спільна часткова власність припиняється для того співвласника, який виділився, у всіх інших співвласників, які залишаються, залишається спільна часткова власність, а при поділі для всіх співвласників спільна часткова власність припиняється, виникає особиста власність, приватна особиста власність на майно, наприклад. Так. І як це оформлюється? Окрема адреса, да? Так, зараз ми про це поговоримо. Ще буквально трішечки хотіла б сказати, що виняток становить ось при припиненні спільної часткової власності, так, коли, наприклад, всього лише два співвласники, якщо один виділяється в окрему адресу, то, звісно, для іншого вже припиняється спільна власність, тому що залишається менше двох співвласників. Давайте ще глядача послухаємо, будь так, ласка, у нас є так, телефонний звісно. Дзвіночок. Ми слухаємо вас. Алло, добрий день. Добрий день. Я живу у Миколаївській області і хотіла вам задати питання. Так. А скажіть, будь ласка, якщо у мене земельна ділянка коло городу не противизирована, да, і я вже подала документи, щоб мені... На що ти виключив? Я ж говорю із суті. Ставте, будь ласка, питання. Алло, а можна ще говорити з вами? Говоріть, то я чи чіткіше ставте, будь ласка, питання. Про земельну ділянку, так? Да, і значить, я подала документи, щоб мені... Ну, в общем, приїхали, сфотографували, зробили все як треба, а сусід не хоче мені підписати. Про земельну ділянку. Це інша процедура. Ви зараз оформлюєте право власності на земельну ділянку шляхом безкоштовної передачі із земель державної чи комунальної власності у приватну власність. Те, що ви оформлюєте, скоріш за все, від сусідів витребовується згода на встановлення конкретних меж саме вашої земельної ділянки. Це не є для вас ані виділом у натурі частки, ані поділом земельної ділянки. Це зовсім інша процедура, тут немає нічого такого страшного. Тобто все гаразд. Да, ну, діло в тому, що сусід мені не підписує документацію, і як мені бути? Якщо немає добровільного якогось погодження меж земельних ділянок, якщо саме про це йде мова, то тоді потрібно звертатись до суду і вже через суд оформлювати відповідні документи. Якщо немає згоди. Тут нотаріус, на жаль, вам наразі нотаріус поки що нічим не може допомогти. Якщо ж сусід буде там погодиться, так, то там можливо витребовується заява, справжність підпису, на якій засвідчується нотаріально. Сусідам треба знаходити спільну мову, так? Наскільки я розумію. Дякую. Якщо це можливо, наскільки можливо, так, наскільки краще знаходиться. Зрозуміло. Давайте далі будемо говорити, що ми торкнулися правові наслідки виділу та поділу.
Власне, продовжуємо тему. Те, що я говорила, що якщо всього лише два співвласники, так, то тут логічно, що для обох припиняється спільна часткова власність на майно, і у кожного з них вже виникає особиста власність на майно. Тобто по одиниці буде, не буде там одна друга, одна третя, буде одиниця, ціла частка. І також може бути така ситуація, коли власник зі свого майна, він єдиний власник, але він хоче своє майно поділити. Він також може виокремити якусь частку, так, виокремити якусь нову адресу, присвоїти за рішенням відповідної місцевої ради і вже оформити право власності на два об'єкта. Новий, який створився, і той, що залишився, він також підлягає змінам, технічним змінам. І, відповідно, право власності вже буде не тільки на підставі тих документів, які в нього були до цього, а й буде новий документ. Виділ частини в натурі або поділ нерухомого майна, що є спільною сумісною власністю. В цьому які так, тут є виділ нюанси? Або поділ частки в натурі, що є спільною сумісною власності, дуже схоже, ця процедура дуже схожа і на ту, як при спільній частковій власності. Єдине, що перед ось цим виділом або поділом бажано посвідчувати договір про визначення часток, тобто перетворювати спільну сумісну власність на спільну часткову, хоча при цьому в законодавстві і написано, що частки є рівними, якщо інше не встановлено домовленістю сторін. Але я б радила краще вже переводити спільно-сумісну, спільно-часткову власність, і тоді вже будуть такі ж правові наслідки. Той співвласник, який виділив у натурі свою частку, у нього виникає особиста власність на майно, а ті, що залишаються, в них вже буде не спільна сумісна власність, а спільна часткова. Хоча можна і не робити цей договір. Потрібно дивитися, залежно від того майна, залежно від тих підстав, які надали право власності цим співвласникам. Тобто у кожному конкретному випадку дивитися, я б дивилася. Так, індивідуально. Взагалом я б сказала би, що усім співвласникам, незалежно від того, хто виділився в натурі, а хто залишився там у тому ж майні, їм всім потрібно змінювати свої документи, тому що чому, як мінімум змінилася технічна характеристика майна. Наприклад, домоволодіння. Так, було там три житлових будинки. Один житловий будинок вже виокремився в нову адресу. Цей співвласник свою частку виділив в натурі, оформив відповідні документи. А два співвласника з двома житловими будинками залишилися зі старими документами. Наприклад, так, у них по документам йде, що на земельній ділянці розташовано три будинки житлових. Насправді це вже не так, не тому так, що вже один окремо, вже так, за новою адресою знаходиться. У них, наприклад, частки по одній третій, а насправді це вже не так, тому що один співвласник вже припинив свою спільну часткову власність, значить їм потрібно перерахувати частки на майно. І у зв'язку з цим, у майбутньому, якщо вони одразу ці документи не переоформлять належним чином, то можуть бути проблеми з реалізацією своїх прав як власників, там, з розпорядженням цим майном, яке залишилось в них. В принципі, наразі так законодавство вже прийнято і діє, що це майже неможливо так от зробити виділ або поділ без зміни тих документів тим співвласникам, що залишаються за старою адресою. Я так розумію, що в вашій нотаріальній практиці, в юридичній, ви стикаєтеся власне з цими проблемами, коли люди так, кажуть, або часто не знали, або термін якийсь проходить і не відбувається ось це у переоформленні. На жаль, дуже часто раніше була така можливість, коли одному із співвласників надавали нову адресу, надавали можливість виділити в окрему адресу свою частку у спільній власності, від інших там, здається, витребовували згоди, просто письмові згоди, роз'яснювали чи не роз'яснювали, що потрібно і змінювати свої документи на майно, але коли вже люди приходять, вони говорять, нам ніхто про це не говорив, ми забули або там ми не знали, і все одно потрібно ці документи приводити до ладу. І до ладу вони їх можуть привести лише через суд, лише через рішення суду, як правило, тільки
в суд, тому що до нотаріуса повинні прийти всі співвласники. А як вони прийдуть, якщо вже один із співвласників виділився в окрему адресу, а у інших по документах, там, наприклад, як я вже говорила, троє співвласників. Ну, да, в різні обставини в житті бувають. Яким чином оформлюється відповідний поділ та виділ майна, що є спільною власністю? Є декілька варіантів. Як правило, це два варіанти. Одразу хочу сказати, це ні в якому разі не заявами від сусідів, що вони згодні на виділ або поділ майна. Це лише договір про виділ або поділ майна, що перебуває у спільній власності, в якому приймають участь усі співвласники, і цей договір вже у майбутньому, на підставі цього договору, вже надалі вони проходять процедуру поділу або виділу. Перший варіант – це коли співвласники звертаються до нотаріуса, надають там свої паспорти, реєстраційні номери облікових карток платників податків, там раніше це називалось ідентифікаційні номери, і надають нотаріусу документи, що встановлюють право власності на майно, на квартиру, на будинок, там, на домоволодіння. Якщо технічний паспорт, так? Технічний паспорт тут ще поки що не потрібен, але обов'язково потрібен висновок про технічну можливість поділу або виділу. Укладають між собою договір поділу або виділу, і вже далі з цим договором звертаються до інших органів, до місцевих рад, наприклад, про надання нової адреси майну, що виділилося із спільної власності. Також отримують нові технічні паспорти, отримують витяги з Державного земельного кадастру, якщо предметом такого договору була земельна ділянка. І надалі вже звертаються до органів державної реєстрації прав, обов'язково реєструють права на новостворене майно у Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Тобто ось цю процедуру після нотаріального посвідчення потрібно не забути пройти, не відкласти її на потім, там, через декілька років, а ось послідовно робити всі ці дії і за результатом поділу-виділу отримати витяг з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно, де буде вже зазначено, що, наприклад, там те майно, що виділилось в окрему адресу, має вже нову адресу, такі-то технічні характеристики, а те майно, що там залишилося, воно, в нього залишилася стара адреса, але технічні характеристики змінилися. Частки у співвласників вже повинні інші, бути змінені. Ну, ви вже сказали, що, власне, якщо цього не відбудеться, не буде оформлення, то судова процедура потім, да, треба буде через... Ну, зараз же так неможливо оформити без згоди інших співвласників і без ось цієї процедури. Тобто, якщо всю процедуру не пройдуть, то, в принципі, не завершиться поділ або виділ. Зрозуміло. У нас ще є кілька хвилин, але питання поділ майна подружжя. Будь ласка, давайте на цьому зупинимося. Поділ майна подружжя – це не зовсім поділ спільної сумісної власності, так? Це поділ щодо спільної сумісної власності того майна, яке подружжя придбало у період шлюбу. У попередній передачі ми говорили про те, що незалежно від того, що майно оформлено на одного з подружжя, воно є спільною сумісною власністю їх. І ось подружжя може укласти між собою такий договір. Він укладається, виходячи із засад рівності часток подружжя на це майно, і він укладається незалежно від наявності шлюбу. Тобто шлюб вже може бути і розірвано. Наприклад, якщо у період шлюбу квартира була придбана на ім'я чоловіка, але дружина також має право на цю квартиру, то вони можуть укласти договір поділу і вирішити, що ця квартира переходить до дружини, а, наприклад, якесь інше майно буде переходити до чоловіка. Також вони можуть відійти від засад рівності часток, або ці частки можуть бути збільшені, зменшені на користь того чи іншого подружжя, залежно від різних обставин. Зрозуміло. Якщо в шлюбі діти, що в цьому випадку? Як діється? Діти, вони не впливають на можливість укладення такого договору поділу, але якщо говорити про збільшення-зменшення розміру часток, то у Сімейному кодексі зазначено, що може бути врахована
та обставина, з ким проживає дитина, з ким із подружжя проживає дитина, на чиєму утриманні вона знаходиться. Єдине, що якщо дитина проживає у майні, у квартирі, так, наприклад, яка поділяється, то обов'язково нотаріусом витребовується згода органів опіки та піклування. Тому що згідно там законодавства про захист прав, в тому числі майнових прав дітей, якщо дитина має право користування житлом, то на укладення договорів щодо такого житла обов'язково попередня згода органів. Давайте опіки. На останній дзвіночок відповімо від нашого глядача. Будь ласка, ми вас слухаємо. Так, будь ласка. Я проживаю в квартирі чотирьохкімнатної, зі мною двоє син і дочь. Квартира приватизована, вони прописані, да? Так. А є зі мною, що случиться? Ну, завіщання я не оставила, ну, мало ли, може, 50 років і 30 років. Як потім вони будуть? Ну, зрозуміло. Це також питання більше стосується спадщини. Ви самі вправі наразі вирішити, як ви хочете цією квартирою розпорядитися на там різні випадки. Тобто або, можливо, посвідчити заповіт, або укласти договір дарування, договір довічного утримання, спадкові договори. Тобто варіантів, в принципі, безліч. Не те, що безліч, але є багато. Але це, знову ж таки, краще особисто проконсультуватися з нотаріусом, надати документи для того, щоб нотаріус дійсно побачив, що вони оформлені належним чином. Яка у вас там власність? Я не зрозуміла, чи це лише квартира, чи це лише ваша власність, чи це власність ваша і ваших дітей. І, можливо, вже виходячи з різних умов, обставин, вже ви приймете рішення, що саме краще зробити. Я вам дякую. Все, ефір на цьому закінчуємо. Дякую. Ми говорили про поділ та виділ частини і у спільній власності на нерухоме майно. Але, до речі, скажу, що на теми телефонних дзвінків, на які сьогодні ми відповідали, це спадщина, також ми були і будуть подальшими темами наших програм, наших прямих ефірів. Дякую за увагу, на все добре.